Зараз у нас з'явиться ще один учасник проекту «Шанс», який також мав змогу поспілкуватися з Кузьмою. І зараз ми в нього запитаємо, чи перевіряв Кузьма в нього зуби? Я буде взагалі зараз мега. Наш колега Андрій Романіді. Так, вітаємо, Романіді. Привіт, Андрюха. Присаджуйся сюди, тебе тут краще чути. Привіт всім. Ти на сьогодні без, знаєш, такий, в мікрофончик. Ви про зуби вже? Ми вже про зуби, так. З самого ранку про зуби. Ні, коли я був в «Шансі», я був в команді Наталки Могилевської, Кузьма був з моєю конкуренткою, дівчиною. Але, як ви згадали, я в Могилевської попросив, завезіть мені до стоматолога, полікуйте мені зуби. Серйозно? Не завезло. Ні? Ні, не захотіло. Я думаю, якби ти попав в команду Кузьми, то він тобі в бусі би прямо перевірив. Знаєш, ми от питалися в Тані Кузюк, як їй було добре працювати от з Кузьмою от на цьому проєкті «Шанс». Розкажи, будь ласка, як тобі було погано з ним не працювати на цьому проєкті? Ти завернув. Навіть якщо він був не зі мною, але все ж таки, коли вже ми співали на сцені вночі, вже цей виступ фінальний, да, в «Шансі», він після цього підійшов до мене і сказав: «Андрюха, не хвилюйся, вона все одно ніяка». Тієї дівчини, яка була моєю якби конкуренткою, дівчина з Артемівська, здається, Донецької області. А хто більше голосів набрав, ти чи та дівчина? Я, тому що я пройшов далі. Тому що та була ніяка. Так, так. Кузьма підтримував, насправді підтримував. І я ще, знаєте, пам'ятаю виступ нашої хмельничанки, яка вже досить відома зірка в Україні, Міли Нітіч, коли вона ще була в «Шансі» і співала пісню «All by myself». І Кузьма сидів в першому ряді внизу на колінах і плакав. От він настільки душевна людина була. Тому я подумав, згадав день, коли його не стало. Напевно, ось ці сльози передалися всім українцям, всім, хто його знав. Оця душа, знаєте, оця, не знаю, ну ця внутрішня якась енергія, щось таке. От ми говорили, що мама Скрябіна тут Кузьму заставляла. Вчитель музики, до речі, у мене мама також вчитель музики. Вчителька музики. Потім все ж таки заставила вчитися його на стоматолога. Мама тебе нічим не заставляла таким займатися, тим, що тобі не пригодилося в житті? Ні, ні, в мене так не вийшло, але коли я почув пісню про маму, яку написав Кузьма, то, ти знаєш, одразу виявилося бажання подзвонити мамі, одразу з'явилися сльози на очах. Я пам'ятаю, я їхав за кермом, слухав цю пісню по радіо і трішечки призупинився, бо я погано вже бачив дорогу. І сьогодні всім глядачам на честь, ну, присвячена така всім глядачам пісня Кузьми «Мама», постараюся виконати і вам, і всім, хто на нас зараз дивиться. Молодчинка, ти навіть сам себе так гарно підвів, нам навіть не треба нічого робити. Я думаю, вдруг забудете щось. Андрюха ж ведучий, знаєш, він знає, що потрібно робити. Ну, ось так, Андрюха, ми тобі бажаємо не забути слова і бажаємо зараз передати ті. Гарне побажання. Так, пішли. Все, так. Добре, залишаємо. Я просто хотів ще щось сказати. Потім скажете. Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Ма, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 32-га осінь, як я побачив перший раз свій дім. Ма, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внуків питає. Я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим. І вже минула 32-га осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я також десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 32-га осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам. Я думаю, тут неможливо просто не аплодувати. Знає? Дякую вам. Тепер можеш сказати мамі на камеру, що мам, все нормально. Так, мам, я насправді все нормально. Мами Ткачова, мами Сережа також. До речі, я мамі свій передаю привіт. Я також хочу сказати, що у них все добре. І побажати хочу всім, хто нас дивиться, хто слухає, співає разом з нами, щоб, якщо вашої мами зараз біля вас немає, десь вона в сусідньому під'їзді, можливо, в сусідньому місті живе, подзвоніть їй, вона дуже з вами сумує. Я також піду зараз дзвонити. Ти можеш написати смс прямо вона зараз. Вона не вміє читати. Вона не вміє читати, вона чує, що там щось брямкнуло, знаєш, і батькові каже, прочитай. Так, там багато кнопок. Так, насправді, любіть свої рідних, близьких, не забувайте ніколи. Дзвоніть, пишіть їм. Їм дуже приємно за це. Ну, Андрій, дякуємо тобі за гарну емоцію, за гарну пісню. Вам велике дякую, що ми сьогодні разом з вами. Угу. Так, гарного вам сьогодні ефіру, гарних вам гостей, співаків. Дякую тобі. Танцюристи будуть? Не буде танцюристів. Ви танцював, ні? Що ми з Андрієм сьогодні затанцюємо. Давайте, добре. Так, чекаю, де мікрофон поставити? Я сьогодні тут головний по мікрофонам. Все.